Перший факт затримання правоохоронними органами заступника голови адміністрації Третьяка Сергія Валерійовича. При утриманні неправомірної вигоди відносно тендерних закупівель палива. На даний час проводиться досудове розслідування. Проводяться слідчі дії. От, слідчі дії проводились в адміністрації відділі кадрів, відділі освіти. Іншої офіційної інформації адміністрації немає. По надходженню інформаційної офіційної інформації громадськість буде повідомлена. Нічого замовчуватись не буде. Це я вам обіцяю. Ну, як кажуть, є шкідлива вівця в стаді. Але чи так це, чи не так це? Ми не можемо зараз робити висновки, ми не можемо зараз нічого від себе казати, як воно і що воно. Такий випадок може статися в будь-якій організації, в будь-якій установі, тому що це якийсь факт. В тому, що відділ освіти до особистих дій, я їх тільки так можу кваліфікувати, Сергія Валерійовича Третьяка, ніякого відношення немає. В тендерні закупівлі палива у нас були проведені згідно чинного закону про державні закупівлі. І тендерний комітет оголошував торги. Торги були оголошені 10.11 на сайті державних закупівель. 10.12 вони були проведені. Заявлено 6 учасників. 24-го було акцептовано, ну, тобто оголошено переможця. Ним був преміум сервіс приватних підприємств, так? Преміум сервіс, але того самого 24 числа вони нам надіслали лист відмову. Тому згідно закону про державні закупівлі акцентувалася наступна пропозиція – це Укрпат. Що можу сказати на рахунок Укрпату? Відносини Укрпату і Третьяка Сергія Валерійовича мені невідомо, на якому вони були стадії і що це встановлює правоохоронні органи. Буду зараз опиратись на перше джерело Святого Письма, коли до Ісуса Христа книжники привели одну жінку, звинувачену в тих чи інших гріхах. І Господь каже, хто з вас без гріха, вкиньте перший камінь. Сьогодні ми не маємо права осуджувати, тому що ніхто від цього не застрахований. Всі ми ходимо як під Богом, так і ворог людського нас завжди спокушає, спонукає.